Доброго ранку, 8 година. Ми продовжуємо розповідати про події четверга, 31 січня. Студії ведуча Світлана Поробок. Питання щодо виділення земельної ділянки під центр реабілітації диких тварин не вирішено. Про це повідомляє заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко та додає, керівник громадської організації Сергій Пальохін звернувся до влади з проханням виділити земельну ділянку 2 тижні тому, а розгляд такої справи триває місяць. На сьогоднішній день ми не бачимо в межах міста такої земельної ділянки, якби такої площі, щоб її виділити під повноцінний зоопарк. Можливо, це можна буде шукати рішення десь в районі, десь поблизу міста, за межами міста. Але в межах міста це буде зробити фізично дуже складно, враховуючи от ті вимоги. Ну, крім того, є різні думки громадськості щодо взагалі розміщення зоопарків. І думаю, якщо ми запитаємо провідних екологів, там, спеціалістів в галузі захисту тварин, захисту екології, то в них таке ж буде своя думка щодо взагалі потреби зоопарків в тому чи іншому вигляді. Нагадаю, зоокуточок диких тварин на вулиці Західної Окружній у Хмельницькому може переїхати. Про це каже голова громадської організації «Зоозахист» та директор зооцентру Сергій Пальохін. За його словами, земельну ділянку, яку він орендує, власник хоче продати. За його словами, міській раді кажуть, для переїзду зоокуточку вільної ділянки немає. Якщо її не буде, 72 тварини доведеться приспати. Фемінітиви стають усе вживанішими в українській мові. Поряд із звичними для нас словами «вчителька», «спортсменка» чи «артистка» з'являються неологізми на кшталт «лейтенантка», «солдатка» чи «матроска». Кандидат філологічних наук Олеся Місінкевич каже, слова жіночого роду альтернативні або парні аналогічним поняттям чоловічого роду притаманні українській мові. Та не від кожного чоловічого слова можна і треба створювати жіночі аналоги. Мова таке явище динамічне, вона, в принципі, і передбачає використання, якийсь постійний рух, і використання фемінітивів не є винятком. Але потрібно дуже грамотно ставитися до цього питання, оскільки за чинним на сьогодні українським правописом ми все ж таки мусимо і вживаємо слова, які позначають рідчі від діяльності тільки в чоловічому роді. Експертка з гендерних питань Олена Малахова, кандидатка філологічних наук, яка досить активно популяризує цю тему і зауважує, що власне вживання фемінітивів – це завдання мас-медіа, це завдання радіо та телебачення, тому що воно, по суті, на сьогодні ще не узаконене мовою. Тобто ніяким мовним документом на сьогодні воно ще не узаконене. Олеся Місінкевич каже, фемінітиви можна вживати, коли такі слова звучать більш звично. Тобто я маю право називатися журналісткою, а не журналістом. Ті слова, які, ну, ви знаєте, які в принципі мовно прийнятні. Тобто, ну, журналістка – це ще не генералка. За словами кандидата філологічних наук, новий правопис української мови чекали минулого року. Його редагуванням займалися філологи Київського інституту української мови під головуванням професора Василя Німчука. Та нової редакції правопису немає досі. Правопис, він зрусифікований, так, він насичений росіянізмами. І, відповідно, щось потрібно з цим робити. Його змінювали у декілька етапів. На сьогодні йдеться вже дуже тривалий час, буквально вже 10 років, йдеться про те, що потрібно повернутися до, власне, питомого українського правопису 1928 року, от, який передбачає там низку змін. Цей проєкт вже є, він постійно удосконалюється, але, напевно, не вистачає фінансування для того, щоб його змінити, ну чогось не вистачає. Перший виступ в Україні дасть у Хмельницькій обласній філармонії італійський диригент Лоренцо Кастріота. У супроводі академічного симфонічного оркестру звучатимуть твори Модеста Мусоргського, Петра Чайковського та Отторіно Респіги. Про це розповів художній керівник академічного симфонічного оркестру Хмельницької обласної філармонії Тарас Малик. За його словами, концертна програма звучатиме у п'ятницю 1 лютого о 18:30. На цьому наш випуск завершено. Ми зустрінемося з вами о 8:30.